що таке зробити, коли нема роботи? Чи ти пляшку з друзями розпити, чи книжку почитати? А то наче що-то голову стискає, що-то таке тихенько в голові дрімає. Щось таке ніякове, наче позіхає. Трохи подрімати, книжку потім взяти в руки, трохи почитати. Як її читаєш, наче там якесь точило, роздить мозок, наче поглиблює думки. Оце думку в мості карбувати заняття, бо дорівне. Бо побільше би слів мати дуже необхідно. Музика.